футболісти, вболівальники, всі гості цього дійства. Сьогодні на селищному стадіоні відбудеться матч третього туру чемпіонату області з футболу, в якому зустрічається місцева команда «Глибока» та команда «Станівці». Урочиста частина рахується відкритою. Святі присутні. Голова Глибоцької об'єднаної територіальної громади Вандзуряк Григорій Степанович. Голова Станівецької сільської ради та заступник голови обласної федерації футболу Задорожняк Сергій Григорович. До привітального слова ми запрошуємо Вандзуряка Григорія Степановича. Христос Воскрес, шановні вболівальники, шановні футболісти! Ми довго чекали тої миті, коли футбол повернеться на стадіони. І сьогодні дійсно свято в Глибоці, тому що це перший матч весняний повернення футбольних баталій до нашого селища. Я хотів би привітати з відкриттям всіх, побажати всім гарних результатів, а вболівальникам гарних видовищних ігор. І хотів би наголосити на тому, що сьогоднішня гра відбувається за підтримки місцевих підприємців, місцевих жителів селища Глибокої, які вболівають, підтримують і люблять спорт. Я хотів би декілька слів подяки оголосити людям, які підтримують на сьогоднішній день футбольну команду «Глибока». Лопуляка Миколі, Тоненчуку Петру, інтернет-магазин «Флоріум», Стасюк Володимир, фірма «Рубкі», приватним підприємцям «Глибокої» Вінтоняку Юрію, Білусу Валерію, Рубанцю Сергію, Драбику Віктору, Гнатюку Богдану, Чорнею Олександру, Малофію Ігорю, Лопулюку Михайлу, Дам'ян Миколі, Сорощуку Юрію, Колотилу Юрію, Ротору Івану, Іскрі Денису і ще багатьом підприємцям, які, я впевнений, що будуть долучатися до розвитку футболу. Ми започаткували цього року на кожен матч проведення місцевої лотереї, де будуть розігруватися досить значні призи. Зокрема, Федерація футболу сьогодні представила 4 шкіряні м'ячі, які досить вартісні і досить дорогоцінні. Тому просимо долучитися до цієї місцевої лотереї на підтримку футболу.
Глибоцька об'єднана територіальна громада, депутатський корпус і виконком селищної ради буде всіляко сприяти футболу. А вам бажаємо гарних результатів, без травм і вболівальникам гарного футболу. Святом вас! До слова ми запрошуємо заступника голови Чернівецької обласної федерації футболу Задорожняка Сергія Григоровича. Всім вітання. Це у нас вже третій тур, але перший матч на чудовому стадіоні. Правильне рішення ми прийняли спільно з владою селищ ОТГ Глибоке, щоб не грати перші матчі. Для чого? Для щоб підготовити якісне футбольне поле. Тому що в планах Федерації футболу Чернівецької області в цьому році, якщо так він буде виглядати і ще в червні місяці стадіон, то фінал Кубка Чернівецької області плануємо провести в селищі міського типу Глибоке. Футбол покаже. Тому ще раз, це вже у вас третій тур, є у вас вже деякі здобутки, знаєте, реорганізований чемпіонат області. Показую, що ми йдемо правильним шляхом, шляхом європейського розвитку футболу. Вам всім удачі, саме головне, щоб не було травм, здоров'я і нехай перемагає сильніший. Дякую. До слова ми запрошуємо голову Станівецької сільської ради. Христос воскрес всім, щастя, здоров'я. Доброго дня, шановна футбольна Глибока, шановний пані голова Глибоцької об'єднаної територіальної громади Григорій Степанович Ванзуряк, шановні глибочани та присутні, шановні мешканці чудового та прекрасного села на Буковині, це мої односельчани, мешканці села Станівці. І хочу сказати, що команда ФСК Станівці на даний час має найбільшу підтримку болівальників на стадіонах. Шановні присутні, хочу подякувати керівництву районної та обласної федерації футболу за організацію чемпіонату футболу 2019 року і першої групи. І сподіваємося, що в дальнішому до першої групи присоединяться ще немало команд, які поповнять першу групу. І чемпіонат футболу становиться ще цікавіший. Шановні присутні, також хочу сказати, що вчора відбулись матчі третього туру чемпіонату футболу, а сьогодні на стадіоні Глибока відбувається наша гра, гра Глибока Станівці. Хочу побажати всім удачі і хай переможуть найкращі. А суддям судіть чесно, щоб після закінчення матчу вам любителі футболу і всі вболівальники аплодували. Щастя, здоров'я! Щастя. Також хочеться сказати, що всі ігри Глибоцької команди будуть транслюватися в онлайн-трансляції для тих людей, котрі за кордоном і вболівають за Глибоку. Зараз сама гра.